Найбільше ми не пробачимо вкрадене дитинство у наших дітей. Діти мають право бути дітьми. Гратися, мандрувати, розвиватися, обирати, здобувати свої перші маленькі та великі перемоги. Але точно не жити у війні. Сьогодні, 20 листопада 1989 року, Генеральна асамблея ухвалила Конвенцію про права дітей. Російсько-українська війна відібрала у наших, українських дітей, ці самі права. А ще рідну домівку, батьків та навіть життя. Замість ігор на свіжому повітрі – хованки у сирих підвалах. Замість маминої колискової – гучні вибухи зовсім поряд. Такі реалії змушують дітей швидко ставати дорослими, і навіть ті, хто далеко від лінії фронту, шукають способи допомогти нашим захисникам наблизити перемогу і повернути всім українським дітям право на звичайне мирне дитинство. Так учениці ліцею в селі Лісова Лисіївка, шестикласниця Марія Войтович та семикласниця Валерія Мельник виготовляли сувеніри та в'язали іграшки, а потім продавали їх, щоб зібрати гроші для захисників. Дівчатка передали волонтерам 5520 гривень. За ці кошти планують придбати 65 кілограмів парафіну для окопних свічок. Така кількість парафіну дозволить свічкам горіти щонайменше 1000 годин. Марія та Валерія мешкають по сусідству і дружать вже багато років. І більше про свою волонтерську справу, яку вони поєднали з навчанням у школі, розкажуть просто зараз. Вітаю вас! Добрий день, Сулі! Доброго дня! Скажіть, будь ласка, коли почали займатися сувенірами та в'язанням іграшок? Ну, я почала вже більше року, від літа мене попросили намалювати листівки. А цього року вже я десь в липні запросила до себе Машу. Вона почала в'язати там іграшки, сувеніри, і так ми почали. І так вже почали продавати іграшки на ЗСУ. Да, літом ми кожного четверга... А як виникла ця ідея продавати створені власними руками іграшки та прикраси? От з чого почалася ця ідея? Ну... Не знаю. Ну, в мене я була, побачила в інтернеті, як в'яжуть іграшки, і захотіла допомагати ЗСУ. І з Миколая я попросила батьків, щоб вони мені купили пряжу, і я почала вчитися і в'язати, а потім вже вийшла продавати їх. Тобто навіть сама ідея в'язати і продавати саме для того, щоб допомагати ЗСУ, вони були пов'язані, так? Так. Ну, а я в школі, ми були колись, там мали вчитись, як з бісера робити, там браслети всякі, мені це дуже понравилося, я попросила маму, вона там мене підвчила трохи, і зараз я там роблю фігурки якісь, і так в мене виникла ця ідея продавати на ЗСУ. Потім я купила собі різиночки, такі маленькі, щоб в'язати браслети там всякі патріотичні, і ну, запитала голову сільської ради, чи можна буде виходити там продавати, збирати, і так виникла в мене ця ідея. А ще літом 2022 року я там малювала різні малюнки, більше понад 100 малюнків я передала на ЗСУ. Тобто вчила трошки мама виготовляти прикраси, чи також, можливо, і самі вчилися, може, якісь відео дивилися в інтернеті? Ні, мама робити, вчити там якісь прикраси, то не вчила. Я то сама пробувала або з відеоуроків. Де продавали сувеніри та іграшки? На базарі. А я перше я продавала на нашому сільському базарі, а потім я побачила, їздила в Турбів, як там дівчатка, і собі поїхала. Но там не було таких людей. Угу. Тобто продавали переважно на базарі. Через інтернет пробували продавати чи ні? Чи лише от ходили? Можливо, вулицями ходили? Ні, ні. Ну, це Маша тільки. Ну, я не вулицями ходила, я, ну, захотіла їх продавати по інтернету, але ще в мене такого досвіду немає. А скажіть, будь ласка, хто купував сувеніри та іграшки? Ну, переважно там було більш такі люди похилого віку для своїх онуків або дітей. Угу.
А були люди, які, от, наприклад, передавали один одному і казали, от дівчата займаються такою доброю справою, треба було б у них піти купити, і якось так через знайомих приходили до вас і запитували, що можна придбати, щоб допомогти також і військовим? Ну, не знаю. Так, в мене... Значить, то були. Так, в мене таке було. У мене є одна знайома, то вона в мене купувала багато раз іграшки, та й вона передавала в інше село. Скажіть, будь ласка, важко було продавати? Чи цікаво, легко? Як? Ну, 50 на 50. Деякі казали, там сміялися, нащо це, а деякі хвалили. Угу. А в чому саме полягали якісь труднощі? Розказуй. Ти розказуй. Ну, значить, в мене труднощі полягали в тому, що, ну, в'язати іграшки, їх треба було дуже багато, хтось замовляв їх, ну, їх нелегко в'язати. Угу. Тобто ми можемо сказати, що навіть люди замовляли у вас? Так. І зараз є замовлення, продовжують надходити нові? Так, але трошки рідше вже. Але ви продовжуєте займатися цією справою, я правильно розумію? Так, майже. За який період часу приблизно вам вдалося зібрати цю суму, понад 5 тисяч гривень? 3 місяці. 3 місяці плідної роботи, і ви змогли... Скажімо так, допомогти нашим захисникам. Кому передали літні кошти? Так, літні канікули. За літні канікули. Так. Тобто замість ігор така корисна творчість. Ну, ми ходили одна до одної, там плели разом, то я її навчу, то вона мене навчить, то дивились відеоуроки і так робили. І скажіть, будь ласка, ще раз повторюю питання, кому передали кошти? Старості селі Кучерук Людмилі Федорівні. І що на ці кошти буде придбано? Ви цікавилися? Так. Спершу нам казали на їжу або на свічки, але потім сказали, що передадуть їм волонтерам на парафін. Дівчата, я вам дуже дякую і бажаю вам успіхів і наснаги працювати і надалі. І бажано вже, звичайно, щоб в мирний час займатися своїми творчими справами. Дякую. Марія та Валерія були з нами на прямому зв'язку.